Бронзова призерка з бодібілдингу та бодіфітнесу Кубок Києва 2019 Любов Попова займається цим видом спорту більше 6 років. Починала в 4-річному віці з художньої гімнастики, стала майстром спорту. Пізніше знайшла нове захоплення. Я вважаю його жіночним дуже. Тут і сила, і граційність потрібна, також лінії, форми. Мені він дуже подобається. Мій батько, він був, займався тяжкою атлетикою, і, мабуть, гени спрацювали. І зараз би, мабуть, він дуже би здивувався чи зрадів, що його колись в минулому гімнастка ось така зараз. У 2015-му Любов Попова починала з категорії бікіні. Тепер віддає перевагу бодіфітнесу. В цій категорії і виборола третє місце на цьогорічному Кубку Києва 2019. Зараз готується до змагань і паралельно тренує охочих у криворізьких спортзалах. «14 квітня вже відбудеться наступний турнір. Це Кубок Південного регіону, котрий відбудеться в місті Одеса. І 20-21 квітня в місті Ровне це буде сам вже Кубок України. Найкраще був це минулий рік, чемпіонат міра. Я увійшла до топ-10. Це перше місце я забрала на Кубку Південного регіону, срібло я забрала на чемпіонаті України, срібло на чемпіонаті Дніпропетровська. Ну, ось він був такий насичений дуже кінець року. І в цьому році, думаю, я не здам позиції, тільки покращу свої результати. Мрія спортсменки – виграти чемпіонат світу. Головними складовими успіху називає силу волі, наполегливість та вміння досягти мети. Говорить, рада, що вся родина її підтримує. Артем Кравченко, Дана Олійникова, новини 51-го.